В Україні стартував пілотний проект «Бібліотека для героя». Книги від компанії «Якабу» поповнили бібліотеки 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади та 503-го окремого батальйону морської піхоти. Далі в нас в планах масштабувати цю ініціативу, повернутися до Києва, зібрати нашу видавничу спільноту, залучити вже і зробити це більш масштабно в межах всієї України. Для українських захисників книжкові подарунки є вкрай важливими і потрібними. У військових є змога прийти до бібліотеки, взяти улюблені твори або взяти щось нове, чомусь навчитись. Тому це дуже корисно. У нас зараз в батальйоні якраз формується бібліотека, тому це дуже-дуже цінно для нас такий подарунок, тим більше, що зараз там, поки розпаковували, бачу, що там є там абсолютно все, починаючи з мистецтва війни Суньдзи, закінчуючи якимось художньою літературою чи сучасною якоюсь історією. Олександр Мостовий, Олег Шипуля, Марія Сальнік, військове телебачення.